другої частини нашої конференції. Ми вже послухали про те, про можливості різних маркетів, послухали про те, як через Google Analytics розуміти свою іграшку, знали, як її підтримувати, знали, як робити нові іграшки. І зараз ми, якщо у вас вже є ідея іграшки, перейдемо до такої цікавої теми, як інвестиції в іграшки. Тобто, якщо ви хочете зробити свою іграшку, ви можете робити це за допомогою Bootstrap, а можете залучити інвестора. І, власне, першому такому інвестору я хочу надати слово. Євген Леонов з Renatus Investment. Дякую. Доброго дня всім. Мене звати Євген Леонов, представляю компанію Renatus. Власне, не тільки інвестиції, а в першу чергу це видання і паблішинг. І я думаю, тут є власне розробники ігри, які прийшли сюди, можливо, для того, щоб знайти можливість видати свою іграшку і зробити її популярною. А також, мабуть, є такі люди, які мають в собі ідею, концепт якийсь, але не мають ресурсів для того, щоб її втілити в життя. І насправді, я думаю, що для них це моя доповідь. Буде цікаво. Ну, як доповідь, власне, це так, трошки розказати про компанію. Можна далі. Власне, як я вже сказав, ми робимо і паблішинг, і інвестування. Тобто наша фішка в тому, що ми даємо не тільки фінанси на розроблення там, і просування, а так звані smart money. Ми робимо повний комплекс маркетингової підтримки і також якби даємо свої знання вам для того, щоб ви надалі могли бути успішними. В нашій команді працюють люди, які мають досвід від, в принципі, роботи зі стартапом до виходу на IPO. Люди, які отримали досвід у великій кількості проєктів, власне, корпорація, група компаній, до якої ми належимо, вона в Україні заснувала доволі багато проєктів. Це і дейтинг-сфера, і різноманітні інтернет-портали, тобто які відомі як в Україні, так і за кордоном на глобальних маркетах. Можна далі. Як паблішер, власне, що ми пропонуємо, це ну, така схематична екосистема. Ну, до речі, презентація на англійській мові, я думаю, всі розуміють, сподіваюся. Тобто тут ви бачите таку схему, коли ми видаємо гру, вона вже попадає в середовище ну, вже виданих ігор, між якими йде обмін, якби інер такий. Ну, це така парасолькова модель. Тобто ваша гра вже буде помічена тими гравцями, тими юзерами, які користуються, ну, грають в наші ігри. У нас є доволі сильний ресурс по комерційному трафіку. Тобто ми покриваємо всі види трафіку, ну, такі як там і веб, і Facebook, Facebook на мобайл, веб і на мобільних платформах ключових. Також одна з моделей просування такого агресивного – це таке висунення гри до топу, де вона отримує органічний трафік собі. От, також ми займаємося підтримкою ком'юніті, тобто повністю ведемо спілкування з гравцями, просування через ком'юніті, і навіть є досвід там, розміщення публікацій в таких джерелах, як TechCrunch. Далі. Трошки фактів про компанію. Ну, як я вже сказав, група компаній доволі давно існує в Україні. Колись називалася ID Group, можливо, хтось чув. Один з проєктів успішних – це Cupid PLC, ну, група дейтинг-порталів. Ну, це найвідоміші проєкти, просто називаю. Власне, Renatus було засновано
2011 році. Ну, штаб-квартира в Palo Alto US – це справжній офіс, це не просто на папері. І там знаходиться частина топ-менеджменту, тобто люди, які вже мають якби світогляд інший, що ну, якби дає нам експертизу для того, щоб успішно виводити ваші проекти на західні ринки. Ну, одна з найвідоміших ігор, яка є в портфоліо, це Lost Journey. Цю гру розробила студія Мурка, яка знаходиться в Дніпропетровську. Власне, з цієї студії почалося, ну, це була перша студія, з якою ми почали співпрацювати раніше, називалася Fish Sticks Games. І жанри – це здебільшого гемблінг, в якому вони розроблювали ігри, але ці ігри були тільки на російськомовних соціальних мережах, таких як там Майвір, ВКонтакті, Однокласники. І, власне, на прикладі Lost Journey ми просунули цю в топ, де вона і досі знаходиться. Основні платформи, на яких ми ведемо ігри, тобто, ну, ключові, це iOS, Google, Android, власне, Facebook, тобто, ну і російськомовні соціальні мережі. Стосовно інвестицій, хто може до нас прийти? Це може бути як розробник, в принципі, як студія, вже готова, в якої вже готові ігри, так і ну, будь-яка людина, не обов'язково навіть розробник, яка має якусь ідею або концепт. І на будь-якій стадії ми надаємо інвестиції, ну, все необхідне, в принципі, ну, в принципі, необмежений розмір інвестицій. Ну, звичайно, ми оцінюємо, наскільки реально треба, по-перше, для того, щоб розробити ігру, або портувати її далі на якісь інші платформи. Або, наприклад, можемо взяти вже мертву гру, яка вже раніше була видана, і ну, працювати над її монетизацією, моделлю монетизації. Маркетинг, як я вже сказав, якими, тобто ресурси, які ми маємо, це і маркетологи, це онлайн-маркетологи, дуже ну, in-house, які в нас працюють, тобто ну, люди з великим досвідом. Аналітики, є гейм-продюсери, тобто, ну, наприклад, кожен займається тим, в чому він професіонал. Тобто, якщо ви розробник, ви найкраще за все робите це, саме розроблюєте гру. От. А є люди-професіонали, які просувають далі, ну, відповідають за кожну ланку роботи. І ну, серед партнерів, з якими ми там платформ, з якими ми працюємо. Ну, наприклад, я можу там привести аналітичні маркетинги там, платформи, як Flurry, NavaBlue, ну, також там Pandora, якщо чули там інтернет-радіо. І навіть є у нас домовленості там з такими відомими паблішерами, як Rovio та Zynga. Тобто, що надає ресурс ну, доволі потужний для просування ігор. Ну, швидко про Lost Journey вже вам розказав. Це дані з ресурсу AppAny, можете там подивитися, ну це за літо, здається так, 2012 року. Тобто вже в категорії казино ця гра, ну в принципі вона в топ-10 гросінг. Далі. Так, так. Далі, ну що можу додати, що в принципі ми, як я вже сказав, будь-який етап життєвого циклу гри ми забезпечуємо як від прелонч, так і лонч-кампанії проводимо, і, звичайно, і автолонч. Ну, давайте далі. Це ви, я думаю, самі знаєте, що варто наразі там робити ігри саме під мобільні платформи, оскільки це дуже швидко зростаючий ринок. Давайте останній слайд. Звертайтеся до нас, ви можете або підійти до мене. Я тут залишу на стійці свої візитівки, або підходьте до мене. Можете, до речі, наприклад, надіслати концепт гри, якщо у вас є за цією електронною адресою, або на мою електронну адресу. І також на пакетах, здається, які вам роздали,
Там є QR-код, можете собі його відсканувати, також там адреса сайту. Тобто, відкриті до співпраці. Окей, дякую, Євген. Дякую вам. Можна звертатися, я думаю, на перерві ще буде час піти і поспілкуватися.